Сергій Майборда загинув під час обстрілу поблизу селища Водяного. Труну супроводжують кілька десятків людей. В руках квіти та траурні вінки. Поховати старшого матроса вирішили на місцевому кладовищі за 3 кілометри від дому. А вчора в Херсон привезли труну з тілом Ірини Шевченко, яка також служила у 36-й бригаді. На Антонівському мосту автоколону зустрічали друзі та товариші по службі. Труну з тілом загиблої на Донбасі санінструкторки морської піхоти привезли у медичному автомобілі. Його супроводжувало кілька сотень людей та автівки.